Час новин на АТР в ефірі «Заман». Сьогодні 9 листопада, 986-й день анексії Криму. Вітаю! Сьогодні в ефірі. Трамп – новий президент Америки. Зателефонувала держсекретар Клінтон. Привітала. Дональд Трамп буде жорсткішим, ніж Обама. Я думаю, постарается договориться с Путиным, но Путин не договороспособный. Федеральні ЗМІ замилюють очі росіянам. Это для того, чтобы вы не думали о том, что вам нечего есть. Дональд Трамп – 45-й президент Сполучених Штатів. У Америці підбили попередні підсумки виборів. Вирішальні голоси кандидату від республіканської партії принесла перемога в штаті Вісконсін. Таким чином, Трамп набрав 276 голосів у колегії вибірників. Для перемоги досить було набрати 270. Крім цього, республіканці здобули перемогу в обох палатах Конгресу. CNN повідомляє про те, що його головна суперниця Гіларі Клінтон визнала свою поразку. Мені щойно зателефонувала держсекретар Клінтон. Вона привітала усіх нас з перемогою, і я подякував їй та її родині за сильну кампанію. Хіларі довго і впевнено працювала, і варто подякувати їй за те, що вона зробила для країни. Попередні результати виборів 45-го президента Америки спричинили обвал долара і фінансових ринків. А так званий голова кримського уряду Сергій Аксьонов заявив, що тепер американський народ має надію на позитивні зміни і порівняв тамтешні вибори з незаконним кримським референдумом. До выборов обычно политики делают одни заявления. Как правило, то есть после выборов программа может измениться в корне. Жизнь покажет. А що думають про перемогу Дональда Трампа мешканці Керчі? Далі. Оцениваю победу. Замечательно. 5 с плюсом, да. Думаю, он будет хорошим президентом. Может, с Россией подружится. Может, нам лучше станет жить. Меньше санкций будет, меньше всего будет. Мне лучше бы, если был Трамп. Во-первых, Клинтон, она больной человек. Вы понимаете, иногда вот ее показывает, у нее дикий взгляд. Что говорил он при выборах, это ничего не значит. Это все можно обещать, все можно говорить. Может, ему было так выгодно. А как он покажет себя как президент, время покажет. Не наш президент. В Окленді, штат Каліфорнія, містяни протестують проти перемоги республіканця Дональда Трампа. Американці вийшли на вулиці, у місті фіксують підпали. До Білого дому новоспечений президент Сполучених Штатів переїде наступного року в кінці січня. А що принесе перемога республіканця для України, дізнавалися наші журналісти. Перемога Трампа означає, що в США дуже стійка виборча система, зазначив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Вважає, інтереси Трампа будуть розходитися з інтересами Путіна. Соединенным Штатам Америки всегда приходится считаться с позицией Объединенной Европы. Объединенный Европейский Союз не готовы и не рассматривают возможность снижения санкций. Русские политики хотели Трампа, но они еще, думаю, что совершенно не понимают, какого Трампа они получили. Економічні санкції США щодо Росії були м'якими, вважає російський опозиційний політик Ілля Пономарьов. Впевнений, адміністрація Трампа буде діяти жорстокіше. Сначала, я думаю, постарается договориться с Путиным, но Путин не договороспособный. И поэтому я думаю, что в итоге конфликт будет там многократно более сильный, чем он был между Обамой и Путиным. Когда два таких пацана, они вот именно пацана, таких дворовых, мафиозных парня, да, начинают друг с другом драться, то, конечно, они могут начинать нажимать на кнопки. Так званий прокурор Криму Наталя Поклонська закликала Трампа визнати результати псевдореферендуму. А в самій Держдумі Росії новину про перемогу зустріли з оплесками. Дорогой Дональд, поздравляем вас с заслуженной победой. Бабушка Хиллари пускай отдыхает.
США продовжують відстоювати суверенітет і територіальну цілісність України. Посол США в Україні Марія Йованович переконана, Штати залишаться потужним партнером України. Обидві партії у передвиборчій гонці продемонстрували потужну підтримку українського суверенітету, територіальної цілісності, демократії, подальшій інтеграції із західними європейськими інституціями. Я впевнена, що ця політика буде продовжена. Вперше з 1928 року президентська адміністрація і обидві палати Конгресу США контролюються однією політичною силою. Інавгурація нового президента США Трампа відбудеться 20 січня наступного року. Ельвіна Сідбулаєва, Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ і Іслам Пінка. Заман, АТР. Перша з країн ЄС офіційно визнала агресію Росії проти України. Словенія в двосторонньому документі визнала акт російської агресії. Спільну декларацію підписали президенти України і Словенії. У документі мова йде про те, що обидві держави докладатимуть зусилля для захисту прав українських громадян, зокрема і кримських татар. Абсолютно чітко заявлено про підтримку нашого суверенітету, про невизнання акту, про невизнання дій Росії по анексії, незаконній анексії Криму, по агресії на сході нашої держави. І я дуже дякую Словенії за таку абсолютно чітку позицію. 6 депутатів так званої Держдуми Росії від Криму увійшли до чорного списку ЄС. Міністри фінансів країн Євросоюзу погодили запровадження нових санкцій відносно окупаційної влади Криму, зокрема Руслана Бальбека, Світлани Савченко та ще 4 новобранців. Наразі в санкційному списку ЄС значиться 151 особа, яким заборонений в'їзд до країн Євросоюзу, і 37 компаній, чиї європейські рахунки заморожені. Санкції щодо російських і кримських офіційних осіб і компаній Євросоюз запровадив після анексії півострова. Рада узгодила нові санкційні списки через дії, які підривають територіальну цілісність України. Петер Казимір, міністр фінансів Словаччини. У російському МЗС обіцяють запровадити відповідні заходи на нові санкції ЄС. Про це свідчить заява відомства, поширена на офіційному сайті. Двоє російських акторів стали персонами нон-грата в Україні. Держприкордонслужба заборонила в'їжджати в Україну Ніколаю Добриніну та Людмилі Артем'євій упродовж 3 років. Акторам серіалу «Свати» про це повідомили, коли ті потягом прямували до Москви через Харків. Віце-спікер парламенту України Ірина Геращенко у Фейсбук зазначила, Добринін та Артем'єва незаконно в'їжджали в анексований Крим і, цитую, «поплюжили Україну». На самолете, да, приехали в Симферополь. А откуда рейс был? Из Москвы. Москва-Симферополь, да? Там вы побыли около сколько времени? Я сыграл спектакль в Советуже, да. Сыграли спектакль и уже. Пересекали вы фактически, вы по какому документу регистрировались? По заграничному паспорту? Нет, по российскому. По внутреннему, да? Російські ЗМІ навмисно відволікають увагу росіян міжнародними темами від проблем у власній країні. Тамтешній опозиціонер Константин Боровой в ефірі провладного телеканалу вщент розкритикував російську пропаганду. Він поширив відео зі своїм виступом у мережі, бо певен, що у програму цей фрагмент не увійде. Здесь есть хотя бы один человек, который не понимает, что вот эти истории с шиитами, с суннитами, там, с Алеппо и там, с Ракой, это для того, чтобы вы не думали о том, что вам нечего есть уже. Кримчани і квартири. Про урочисте вручення ключів переселенцям з аварійних будинків у Феодосії написали всі кримські газети та показали усі федеральні телеканали з Криму. На новосілля приїхали очільник окупованого Криму Сергій Аксьонов та міністр ЖКГ російської адміністрації півострова. Активісти взялися перевірити, як живеться власникам нових осель. Деталі в сюжеті.
Вот подъезд, в который вчера торжественно открыли и вручили ключи от 40 квартир жильцам аварийных домов. Мне удалось пообщаться с несколькими жителями, в частности этого подъезда, которые сказали, здесь переселенцев нет. Кримські активісти перевірили будинок, в якому начебто отримали квартири мешканці аварійного житла в Феодосії. Урочисте вручення ключів показували кримські телеканали. Бытность крымоукраинским о переселении жильцов никто даже не думал. Теперь же мечты людей о чистых и теплых квартирах начинают сбываться. Сразу 40 семей в Феодосии получили новое жилье по программе переселения. У сюжетах щасливі мешканці нового житла п'ють чай та отримують подарунки від Сергія Аксьонова. Той обіцяє контролювати підрядників особисто. Мы сейчас с жильцами договорились, я оставил телефон на своей приемной, что проконтролируем, чтобы подрядчик выполнил окончательно все работы и довел все это до логического завершения. Можно делать за небольшие деньги относительно недорогими материалами, но меня никто не убедит, что нельзя сделать сразу ровную стенку, ровно обои наклеить, там, плинтуса и так далее. Поэтому за это с подрядчика, извините, шкуру спустим. За словами активіста, всі мешканці будинку купували квартири самі понад рік тому. На відео видно ремонт та оформлення під'їздів. Обратите внимание на плитку, которая выполнена в абстрактном стиле. Плитка становится все абстрактней. Мозаика Леонардо да Винчи использована. Переселенців, яких урочисто заселили, у будинку активісти так і не знайшли. Наразі тут немає газу і опалення. Більш-менш облаштували лише один під'їзд. Врешті новобудови триває ремонт. Фактически в доме, который вчера так торжественно вручили ключи 40 семей, работает только один подъезд на 16 квартир. В подъезде живут люди, которые купили там квартиры. Получается вот такое очередное массовое очковтирательство произошло в Феодосии. Наталка Калінка, Заман, АТР. Це все на цей час. Більше дізнаєтеся у наступному випуску «Заман». Гарного вечора.